З нагоди 25-річчя ветеранської організації Нахімовського району у будинку районної ради відбулися урочистості. У цей день керівництво всіх гілок влади Нахімовського району, голови ветеранських громадських організацій міста, кращі представники трудових колективів, ліквідатори аварії на Чорнобильській АЕС, учнівська молодь та військовослужбовці навчального центру Військово-морських сил України вшанували ветеранів війни та праці. Як проходив захід, знають наші кореспонденти. Розпочався захід музично-театралізованою композицією у виконанні талановитих школярів Нахімовського району. Із задоволенням присутні під час пісні вітчизняної війни згадували свою героїчну юність. На їх долю випали найважчі часи війни та голодної повоєнної пори – відновлення із пепелу та руїн Севастополя. Своїм життям, трудовими подвигами, ентузіазмом та мудрістю ці люди заслужили на повагу та вдячність своїх земляків. Напередодні Дня захисника вітчизни та з нагоди 25-річчя організації привітав ветеранів свого району голова Нахімовської ради ветеранів Аркадій Жадько та депутат Севастопольської міської ради Петро Кудряшов. Саме головне, ми навчились захищати своє батьківство і відстоювати свою незалежність. Да, сложно и трудно, неимоверной ценой доставались те победы, которые так и иначе были. И сегодня жизнь продолжается. Неимоверной ценой, когда город практически был стерт с лица, а оставались люди. И восставал этот красавец город из пепла более красивым и более стройным. Сегодня мы в нем живем. И это сделано руками тех, кто сидит в этом зале. Я сегодня хотел бы от имени городского совета пожелать вам, дорогие ветераны, здоровья, счастья, добра, чтобы в ваших семьях всегда царило спокойствие и уют, чтобы дети радовались, чтобы внуки были счастливы так, как вы этого желаете. Найкращих та найактивніших представників ветеранського руху було нагороджено пам'ятними грамотами, квітами, енциклопедіями від Севастопольської міськдержадміністрації. У пам'ятному адресі керівництво району зазначило безцінну допомогу ветеранів у вихованні майбутніх захисників вітчизни, збереженні національних та флотських традицій. Іменно ви подарили нам життя, навчили працювати, уважати чуже мнення і сміло відстоювати собственне. Вы трудились всю свою жизнь и по сей день являетесь вечными двигателями внутри каждой семьи. Жизненный опыт, которым вы делитесь со своими детьми и внуками, бесценен для молодежи, познающей жизнь. В этот день, дорогие, любимые наши, примите самые сердечные поздравления и пожелания душевного тепла, счастья, крепкого здоровья, радости и домашнего уюта. И хотелось бы вас поздравить с днем, также с наступающим праздником, Днем защитника Отечества. Но, наверное, для всех вас все-таки он будет немножко, этот праздник, звучать все оставшееся здесь по-другому. С Днем Советской Армии и Военно-Морского Флота. Наприкінці урочистостей добрими та теплими словами підбадьорив ветеранів голова громадської організації «Міська рада ветеранів України» контр-адмірал Сергій Рибак. Людина, яка кожного дня стикається з болючими проблемами сивих ветеранів та допомагає їх вирішити. У нас в этом году принята программа ветеран. Это 8 миллионов для того, чтобы можно было как-то помочь ветеранам. Принята программа содействия, это более 5 миллионов. В общей сложности это около 15 миллионов выделено в городских бюджетных денег для того, чтобы ветеранам можно было помочь. И бесплатные лекарства дать, и квартиру помочь отремонтировать, и газовые счетчики поставить, и плиты, и целый ряд других вопросов решить. У нас 55 тысяч ветеранов получают пенсию менее чем 1000 гривен. Это люди, которые живут на грани бедности. Я понимаю, что трудно, но я рассказал о том, что есть и хорошие ростки в нашем городе. Мы имеем большие претензии к правительству нашему за то, что у нас урезают наши льготы там и так далее вопросы. Но в нашем городе, наше руководство города и районов решают проблемы вместе с нами положительно. И им за это спасибо. Еще раз хочу вас всех поздравить. Сказать спасибо каждому ветерану вашего района, активу ветеранскому. Вы боевая организация, и вам по плечу решить любую задачу. Спасибо вам. С праздником, дорогие друзья!